Самі тренуються і інших запрошують. У Дніпрі пройшов марафон довголіття. Понад 200 слухачок університету третього віку влаштували в одному з парків міста відкрите тренування з плейстику. Це гімнастика з ракеткою та м'ячиком, родом із Китаю. Її використовували для реабілітації спортсменів. Фізичні вправи мали хороші результати, і слава про них швидко поширювалася. Тепер це масовий вид спорту. Секрет його популярності в тому, що плейстиком можуть займатися люди будь-якого віку. Заняття допомагають зберегти еластичність м'язів, рухомість суглобів і є гарною профілактикою серцево-судинних захворювань. Ви, коли займаєтеся, ви повинні і міркувати, думати. Для мозгов це 100%. Обов'язково. Ми повинні пам'ятати, що за чим йде. Потім координація рухів. Координація рухів і правильні стойки, які дають нам енергію відчути, енергію ці. Вона відчувається, і тоді ти входиш в раж, і вже йдеш по цієї енергії, і пливеш по цій енергії. Спорт, він завжди актуальний для різних категорій населення. А для наших учасників це ще єдиний спосіб зібратися, поспілкуватися, поділитися думками, показати себе та подивитися на інших.